Після феєричної перемоги неприємна поразка. Футбольний клуб «Львів» не зумів на виїзді справитися із дебютантом другої ліги футбольним клубом «Агробізнес». По-справжньому гольових моментів у грі львів'яни так і не створили. Суперник із Хмельниччини контролював хід гри, втім пропустили підопічні Андрія Чіха вже на 84-й хвилині. Давайте разом подивимося цей гол. От зараз. Пішла подача у карний майданчик, де першим був на підбиранні гравець «Агробізнесу», але вже намагався кіпер львів'ян винести м'яч кулаками, та на підбиранні перший виявився півзахисник волочистів Віталій Груша, який її забив переможний м'яч для своєї команди. Наступну гру проведуть львів'яни у Кубку України, там зустрінуться із Луцькою Волиню.